Слава Ісусу Христу! Це живе телебачення, медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі Добра розмова ми знову шукаємо шляхів зцілення ран війни, тому що війна заранила усіх людей небайдужих, усіх, хто бореться за велику українську перемогу, і досвід кожного, розказаний в цій студії, може згодитися тому, хто дивиться і слухає. Є люди, які е, не перший рік. А, можливо, цілих 10 вважаються тим своїм обов'язком бути волонтером. Оце слово прийшло в наше життя як символ якогось ангела, який в потрібний момент з'являється там, де найважче, організовує якусь роботу, організовує якусь допомогу, зрештою, надає своє тепло, любов, огортає увагою тих, кому ця увага дуже потрібна. Ну і ті люди, котрі вже поставили собі за мету бути волонтерами чи допомагати тим, кому потрібно допомагати. Вони святі люди, і ми щоразу думаємо, що саме такі люди також мають ділитися своїм життєвим досвідом у цій програмі. З нами сьогодні Анжеліка Рудницька, вона відома, телеведуча, журналістка, мисткиня, співачка, вишивальниця. Продюсерка, ну але говоримо ми сьогодні з нею про її волонтерство, тому що здається, вже понад 10 років життя її є волонтерством. Сенс вона знаходить саме у цьому святому ділі. Вітаю, Анжелік! Наші стадія Боже, ти стільки приємних слів сказала. А для мене волонтери справді люди святі, які ні з чим не рахуються, які сплять менше, ніж інші, їдять менше ніж інших. Наважуються на ризиковані якісь справи, проекти, подорожі більше, інколи, ніж інші. Ну Так, інколи ти хочеш просто ридати від перевтоми, тому що всі ми працюємо, ми ж не просто там волонтери, це ж не офіційна робота, за яку тобі платять зарплату. Це просто твоє додаткове покликання, яке ти не можеш не робити, тому що ти бачиш, як життя, лам... має, як війна ламає життя людей. І тих, хто на фронті, і тих, хто не на фронті. Mm -hmm. От, але я останнім часом сконцентрувалася ж таки на допомозі військовим і переважно купую дрони. І якщо раніше можна було просто там кинути кличі, зібрати велику суму на дрон, то зараз дуже, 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 дуже важко. і... Ти придумуєш постійно якісь нові нові форми і, і зацікавлення і інколи опускаєш руки. Але раніше в мене була жінка, яка кожного місяця переказувала 20 гривень. Я чомусь думаю, що це пенсіонерка. Зараз цих 20 гривень нема. І вони для мене були стимулом. Знаєш? А тепер... Тобто ця жінка зникла якось з да, орбіти ну, ну я, не, я її не знаю. Просто її нема. Ну, її у цих 20 гривень у місяць нема. І я і найсумніше вже думала. Але хай з нею все буде добре. Угу. І тут, коли в мене теж була така криза, коли хлопці кажуть, давай дуже треба, а не маєш за що купляти, раптом якась невеличка і не, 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 не ціла сума, знаєш, якась там ну 73 там, чи 41, я не пам'ятаю, бо я погаду цифри запам'ятовую. І написано від Каті з 4 класу. І мене це так розчулило, знаєш, тому що ось дівчинка, ну я ж не знаю, може вона щось робила, може вона якийсь малюнок продала, може вона наекономила на обідах. І це теж зразу тебе так випрямляє твою спину, і ти починаєш далі працювати. А... Анжеліка, а от скажи мені, я хотіла дослідити природу цього волонтерства, адже не всі наважуються на таке життя, на таке напруження. На таке постійне, е, ну як розділ свого життя між тим, що треба, і тим, що вже хочеться відпочити, але ага. ти кожен день майже постиш Бо розповіді про свою лучше. маму. Про свою маму. Яка мала ну, сітки? Так і я зрозуміла, що це десь генетика або виховання, або якесь духовне спрямування в родині, коли в такі батьки народжуються і такі діти. Я думаю, що все ж таки духовне, все ж все, все від цінностей починається, тому що бабуся з дідусем допомагали навіть тоді, коли це було небезпечно. Ну там, приміром, бабуся єврейську дівчинку рятувала під час війни. Це було було все дуже швидко. Її підкинули в двір. Бабуся є замурзала її своїх дітей, сажею, і потім її зразу і забрали. Тобто це такий маленький епізод. Ми ніколи його там не рекламуємо, не кажемо, що бабусі треба якісь медалі давати. Але бабуся це розказувала вже коли ми були дорослі, і вже останні роки вона знає, жила, коли вже не боялася щось говорити. От а так постійно, постійно, і мама завжди каже: Пускай добро по воді. А як це пускати Ну добро? Так, поводів? просто віддавай її, не думай, віддавай, її, роби щось хороше, воно завжди повернеться до тебе. Мама тому... плати сітки сама, чи в неї є ні, якась ні, в неї спільнота? Є, є команда, яку вона зібрала. Спершу ми з мамою працювали там в одній команді, потім в іншій. І потім мама захотіла зробити свою команду, тому що ми працюємо тепер з одним фронтовим волонтером якого забезпечимо сітками. Бо коли ти в чужій команді, то ти кажеш, а треба нашому знайомому просять. А ні, ми не дамо, тому що, ну, коротше, знаєш, як це ж величезна потреба, і дуже мало цих сіток. Я, до речі, дуже-дуже ну, вдячна всім, хто їх плете, як і всім іншим людям, які наближають перемогу. Але я досі не можу зрозуміти, чому ми не впорядкували це в державі. Бо сітки можна і виробничим способом робити. І в чому проблема? Зробіть виробництво, дайте його комусь в управління, або виділіть на це окремий державний грант. Не так, що ану, пройдіть конкурси. Просто конкретно, є сітки. Якщо ви це вмієте, хочете робити, давайте прозоро робимо компанію і плет, ну, і плетемо. Uh -huh. Ну його не можна не плести, вже кажу. Можна було технологію придумати. Вона існує, але плетені сітки надійніші, ті, котрі ручками так, роблять. Такі ті, котрі ручками, тому що ці, які вирізані, вони недовговічні, а плетені ну їх тільки може спалити там. Ну, от і відповідь до те, чому це не прийшло. Ну, але але треба щоб було треба, щоб було поєднання і те, і те. одного і іншого. Ну і що стимулює цих жінок, це те, що хлопці присилають відео, де дрони ворожі заплутуються в сітки, і вони тоді не можуть виконувати свою функцію. І дівчата просто знаєш такі дуже дорослі, це літні жінки, але вони стрибають, як маленькі дівчатка щасливі, що вони зробили таку класну справу. Ти сказала про дрони? Це вже ти? Твої покупки, так би мовити. Мені здається, що я б навіть не наважилася взяти його в руки. От я із тих, хто більше ну як, доєднується до якихось ініціатив. Я намагаюся щоденно донатити потрошки, але всім, кого знаю, люблю і кому довіряю. Ти ж купуєш дрони. Так. Як це зробити? Як на нього подивитися? Як його передати тим, хто потребує? Ми будемо здавати всі секрети. Ні, ні, ні. ні, ні ну. Ніхто не знає, як це робити, але а звідки ти знаєш, що треба купляти? А замовлення роблять військові. Ну зараз уже з цим взагалі нема проблем. Зараз вже більше пропозиції, ніж можливості купити. Угу. А, тому є компанії, які продають дрони, і які роблять навіть знижки як постійним ем, покупцям, і деколи там покривають пересилки. Ну, тобто вони мені пересилають, а потім я вже хлопцям на передову. Ну, така технологія, тому що ще документи я повинна взяти. Бо я офіційно звітую офіційний волонтер, тому що є таке. І на пошту, коли я приходжу, вже всі знають, що це прийшов дрон. Вони самі його розкривають, кажуть: Документи тут, лопасті тут будете перевірять. Я кажу, ну давайте перевіримо. І вони кажуть: Да, да, бо в нас багато приходить волонтерів. І нова пошта теж допомагає пересилати волонтерам. Скільки дронів ти вже купила? Я не рахую. Ну, Цього року дуже важко, я навіть не знаю, але мало Ну, я, я не вмію рахувати, я не люблю цифри. Моя справа робити те, що я можу робити. Сьогодні в мене був такий цікавий ранок, він мене теж надихнув, тому що я відкрила месенджер, яким я мало користуюся, але я побачила повідомлення від однієї бригади дружньої, і вони пишуть, що. Анжеліко, треба не дрони, треба потужні ноути, тому що нам дали нове обладнання, а наші старі ноути не, їх тягнуть. не тягнуть. І мене надихнуло те, що є нове обладнання, що його е, при, привезли. Дали. А, ну, тобто дали, дали, розумієш? Ну тому що все так важко, так важко, так важко, і тут раптом таке. І я написала про це пост, і вже знайшлись люди, які мені дають один ноут такий. Тому ем, це таке сарафанне радіо, яке теж надихає. Ну і потім, коли ти корисний, коли ти розумієш, що ти робиш щось хороше для країни. Ну, це якось дає тобі ну, шанс не думати про себе погано. Бо коли я думаю, що хтось воює, в жахливих умовах живе, не досипає, постійно отримує контузії. Звісно, я переживаю, і серед них дуже багато моїх і знайомих, і родичів, і друзів дитинства. І є мої друзі, які пропали безвісти. Ну, тобто, є знаєш, стільки ну у кожного з нас так, зараз стільки болю, що нічого не робити я не можу. Але я все ж таки намагаюся балансувати, наскільки це можливо, між. Цією волонтерською діяльністю такою фронтовою, воєнною і мистецтвом, тому що ну все ж таки ти мусиш десь черпати натхнення і дарувати його людям. Ми ж і з тобою і з багатьма говоримо ну, а ну, а як, як вижити, як, як не збожеволіти, коли да. всі люди нервові, всі люди навіть на таку. Розвів звичайну ситуацію, яка в років 5, навіть 10 тому взагалі не викликала б ніякої дискусії. Зараз зриваються, починають сваритися. Ну, Вис... нервової Так, виснаженість нервової системи, всі нестримані, і ти, і ну, ти чіпляєшся за щось хороше. Я все намагалась малювати, але не малюється. Тобто, в мене в голові є ідеї, але я не можу їх втілити в життя. Не тому, що я лінива, а тому, що я не можу знайти в собі світла. Ну а зараз такий період, коли я не можу ще знайти час на це. Угу. Мені знаєш, що е, різ, як кажуть так, різануло е, по, е, по душі, може навіть угу. Я знайшла матеріали, почитала, що є певна така зараз уже тенденція, коли волонтерів починають брати на кпини. І розхолоджувати їх у їхній діяльності, мовляв, ну що ж ти, життя одне, треба пожити для себе. Ти вже Скидає... такі 10 років. Слухає, Правда, скидається так. на те, що це якісь шкідники, шпигуни і диверсанти кліп? моральні. Так. Але як ти на таке реагуєш? Пам'ятаєш кліп Вірю, коли я його зняла про жінок, які чекають своїх чоловіків з війни? Мені казали, Боже, кому це треба? Це ніхто не буде слухати. Ну, це, це, це даремно викинуті кошти. І це буде неактуально зовсім скоро. А, але зараз цю пісню дивляться ще більше, ніж раніше, тому що е, людей, які чекають своїх чоловіків, жінок, які чекають чоловіків з війни, стає все більше. І вона актуальна. І так само там і про інші пісні, і те про іншу діяльність. Просто люди, які вчора, які вчора не торкнулася війна, і вони на це не зважали, сьогодні когось призивають з їхньої сім'ї, і вони мусять або самі стати волонтерами, або знайти мову з іншим волонтером. Ну бувають смішні історії. Ну, ти ти розказала одне і інше, кажу, що. Коли родини кажуть, ні, ну ви ж волонтери, так ви збирайте. А ми кажемо, відкривайте свої картки, і збирайте. У вас інша аудиторія, інші люди. Це там ваш син чи ваш чоловік. Вони будуть на це активніше реагувати. А вони ні, ну ви ж волонтери, так ви збирайте. Чого ми цим маємо займатися? Ну це в принципі і... байдужі люди, які так... хотіли би, щоб хтось за них звільнив державу від окупантів, звільнив наші землі і взагалі відвоював Україну, щоб все повернулося, як є. але є інші люди. Я Концентруюся саме на цих людях і на спілкуванні з ними. Приміром, я знаю майстериню манікюру, яка один день присвячує благодійності. Тобто всі люди, які записуються у цей день, от гроші з цих людей, які вона отримує від роботи, вона віддає на армію. І ну, це крутий приклад. Абсолютно. І ну, може... що може манікюрниця? Так, так. От вона не бере цей свій прибуток, а віддає це туди, куди вона може віддати. І дівчата деякі свідомі, які знають про цей день, вони записують саме цей день, якщо їм зручно. Бо це такий, знаєте, що вже спільно дія. Ну і ми ж так само всі придумуємо, я продавала намиста. Та... Ем, якісь прикраси, раритетні касети і диски території а, ну, як завгодно стимулюю. Зараз е, ми зробили такі дуже красиві металеві з емалями е, значки території А, які теж час від часу розіграємо. До mm -hmm. речі, згадала, треба буде повторити. І е, готуємо чергову територію Різдва. Е, е, і зробили такі. Теж символічні шеврони Територія різдва, дух нескорених. Бо ми під гаслом цього року виходимо дух нескорених, і оцей такий символічний шеврон. Ми теж будемо розігрувати, напевно, серед людей, які роблять пожертви, бо весь час треба якийсь стимул, весь час треба щось вигадувати. І часто буває таке, що артистів прошу там, дайте якусь футболку, чи дайте там, хтось один одному дають автографи зиш, ставлять, ну, якісь книжки. Тобто ти скупляєш за свої гроші ці книжки, там, там, ще, там, ще, там, ще, там, щось, потім збираєш автографи і продаєш. це. Ну і сама я так само в мене є картка які мої приватні і є волонтерська, то з волонтерської на приватну я ніколи нічого не перераховувала, а навпаки, весь час. Uh -huh. Бо деколи там треба округлити, або заплатити за пересилку, а там впритик грошей, або ще щось. Або просто там, наприклад, я пишу пост і перший плюсик мій, і скидаю гроші. Ну, Це нормально, це, це процес, який ще буде довго тривати. І інша річ, що нам всім треба подумати, яким чином, Якщо ми не воюємо, якщо ми не волонтерам, яким чином нам заробляти, щоб бути ефективними, яким чином нам бути теплими? Ті, хто не може нічого робити, вони завжди можуть молитися. І знаєш, от, коли мені кажуть, що от я не можу, бо в мене там сил немає, часу немає, але можна взяти в дівчат спанбонд, з якого вони плетуть сітки, і вдома ввечері, навіть дивлячись кіно. Чи жуючи там попкорн, чи що там ми жуємо вдома, якийсь чай п'ємо, і різати ці стрічки і просто приносити це в пакетах. Якщо людина хоче, вона завжди знайде можливість допомогти. Якщо не хоче, вона завжди буде шукати привід, як пояснити, чому я це чому не, не, не робила. До речі, ти згадала про територію різдва, так. і це не штукнуло мене на думку, що Попри всі справи волонтерські, є ще заняття таке духовне, це збереження нашої спадщини. Анжеліка теж цьому присвятила дуже багато часу. І, зокрема, нашій музичній різдвяній спадщині також. Оці ці так. щорічні фестивалі це велика, велика праця по відновленню в пам'яті, по вивченню, по популяризації нашого різдвяного музичного пласта. І це так важливо навіть в час війни. Гаріся, а в час війни ти активізувала якраз це. абсолютно так. І ну, так вийшло, що раніше ми це робили своїми силами локально. А потім, коли з'явився інструмент Український культурний фонд, я не могла виграти гранти. Хтось подавав, би, я казала, ні, я ніколи за це не візьмусь. От, але війна примусила нас всіх активізуватися і думати, як, яким чином реалізовувати проекти. От, тому круто, що є така можливість. Я Дуже рада, що ми цього року знову повернулися до Різдва. І наше гасло сьогодні Дух Нескорених цьогоріч. І ми залучили до цього альбому. Українських військових, які співають, або ж ветеранів. А як це розкажи? А Ой, як ви знайшли це тих військових, хто співає? Не, ну, я ж з багатьма спілкуюся, то мені це не дуже складно. І мені ще кажуть, ще давай більше, давай є кому співати. Є, є, є кому співати. Я кажу: так, але в нас обмежений ресурс, і часовий, і фінансовий. Але це проєкт, який можна і треба розвивати. Бо це дуже цікаво. Це такий і досвід абсолютно. Но новий для військових. А вони йдуть на це, є це так. Ці ці? так. І, і для нас це круто. І це ж психологічна реабілітація, ну, якщо це грубо казати. Тобто це справжня арт-терапія. Арт ага. Коли людина приходить, і ми співаємо не просто якісь розважальні речі, ми співаємо колядки, які гармонізують і простір і внутрішню всередину людини. І е, Є така парамедикиня, ти її знаєш, її всі знають, напевно, вона дуже активна. Юля Куба Григорович, і вона, ну, і вона була не один раз, коли ми виступали там в Авдіївці, наприклад, чи десь в Харкові на концертах за лаштунками я її бачила. От, вона повернулася от, на війну після початку повномасштабки, і я їй написала: Юля, треба. Давай, ну цікаво, цікаво, давай. І вона приїхала в студію, і от коли вона зайшла в студію, подивилась на мікрофон. Подивилась на навушник і каже: Анжеліка, я ж не співаю. А я кажу, як не співаєш? Ми ж уже це все проговорювали. Ну, звісно, ми з тобою розуміємо, що це дуже різні речі, знаєш. О, дивишся на мікрофони, вже страшно. Але вийшло дуже класно. Ми, у нас гарна команда, саунд продюсер Ігор Добрянський, він завжди вміє підбадьорити людину, розказати їй, де треба зробити акценти. Вийшло красиво. Угу. Завтра ми пишемо ще одну дуже відому. Було, е, ветеранку. Давай я потім розкажу. Добрий, тобі. Добрий, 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 добрий. Добрий, добрий. Тому що знаєш, ну, не тому, що я забобонна, але я хочу, щоб вже все відбулося, щоб буде, мені хай. було спокійніше. От, але е, так, і це дуже цікаві колаборації. Ми ж обговорюємо із артистами е, ці дуети, як це буде, які образи. Ну, Зараз це цікаво. Я мрію ще це не тільки записати. Зараз ми над альбомом працюємо, але я мрію. Зняти відео, бо відео краще дивляться, і це теж така нова родина українського роду, нова традиція, коли замість голубих Аганьков ми збираємося і дивимося територію території Різдва. Торік ми роздали і ну, обидва свої проекти. І в 21-му році, і в 23-му ми безкоштовно роздали всім телеканалам. І всі телеканали, які хотіли, вони. Отримала від нас офіційні дозволи і показували ці проекти. Тому це було там сотні, сотні різних ефірів, але все одно дуже багато є людей, які от тільки зараз кажуть: О, ми для себе відкрили територію різдва, ми раніше не бачили. І дивовижно, але навіть влітку її дивилися. Я не хочу це слово вживати, бо його надто часто вживали останнім часом, коли казали про втому. Волонтерів, але вона є. А, ну так, давай назвемо це втомою, чи давай назвемо це виснаженням, можливо, певним. Ой, виснаження, мені здається, ще страшніше слова. Добре, слово. Тому, що коли тобі... ти... тоді ми uh -huh. знаємо, про що ми говоримо про стан. оцей. Так, коли. Так. І я дуже часто в соцмережах або в якихось медіа дописах бачу, як волонтери кажуть все, здаюсь. А на другий день встають. І вже ніхто не здається, і йдуть вперед. Правда як і іноді виєш, іноді як виїш. поновлюються сили волонтерів, як, як невдачі не пропускати через себе от через душу свою і тіло. А справді переступати і йти далі, адже іноді байдужість соціуму вона може просто вбивати, правда? Так, і волон... ми ж говоримо про волонтерство, там про збір грошей, там чи про плетення сіток, чи там за окопні свічки. Але є ще волонтерство мистецьке, коли ми робимо безліч благодійних заходів, і ти теж виснажуєшся і емоційно, і фізично. І давай будемо чесними матеріально, тому що за благодійні концерти гроші не дають. А ти співаєш, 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 їздиш, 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 їздиш. І ти розумієш, що оплатити комуналку чогось люди, які тебе запрошують, співати благодійно, не хочуть за мене. От, і в деякі моменти реально хочеться вийти, бо люди, для яких ти співаєш благодійно, вони можуть собі дозволити поїхати на море. А ти собі це не можеш дозволити? Ти не їздиш на море, ти не їздиш в гори. Ти нічого собі взагалі не дозволяєш зайвого крім ну, тобі. скажуть, ти ж волонтер. Так, я ж волонтер. Ну та я не волонтер, я вважаю просто, що я українка, і мені те, що відбувається з моєю країною, не байдуже. І якби я не була офіційно волонтером, я б все одно щось робила, як робила це під час революції на граніті, голодувала, да там чи під час інших наших революцій і не революцій. Бо це зараз ми говоримо дуже багато про соціальну місію, про громадянську свідомість. Раніше це було не модно. Територія робила. Безліч благодійних концертів, і про це ніколи ніхто не писав. Мене журналістам розказано, каже, ну давайте це не треба, давайте щось інше. А зараз, навпаки, ми на соціалку робимо акцент. Ну і правильно, бо такий час, то де ж я беру свої сили? Так. я дзвоню мамі і кажу: Мама, нема сил на доця, помолися, лягай спать зранку, сили будуть. Тому моя така точка опори великою мірою це мама і віра, тому що мама постійно мене відсилає до віри до Бога. Вона каже: Бог нас створив, і ми під Його захистом, ми під його опікою. Проси все, що тобі треба. Як у тебе просять, ти відгукуєшся. І так само Бог, коли його просить, він відгукується. Тому просто треба не лінуватись це робити і не бути зухвалим і не думати, що все тільки від тебе залежить. Ну, я точно такого не думаю, бо ми ну досвід показує, що дуже багато чого не звісно, залежить звісно. від нас. От тому... Але молитва перед сном, як каже мама, це. Ну, це... Напевно, одне із джерел того, що вранці ти отримаєш якийсь знак, отримаєш якийсь сил. Так, і почнеш і, робити. Світ. Так, і або з'являються якісь люди, які тебе надихають, або з'являються якісь нові обставини, які дають тобі сила, або хтось робить тобі якусь приємність. Це не обов'язково щось матеріальне. Ну там це можуть бути обійми, чи якісь приємні зустрічі, чи ну щось, знаєш, що для тебе, чи якийсь дзвінок несподіваний від військового чи від ветерана. Від Ну, не має значення Це просто від якоїсь людини, яка раптом там з веселим голосом який звучить в мажорі, каже: А давай там. І ти такий, ой, все не так погано. Бо... Тиснуть, дуже тиснуть новини. Звісно, там е, мої друзі дитинства, з якими ми в дит... раніше там, малі були, читали, наші батьки дружили, ми там читали разом книжки вголос, ходили в театр, їздили на відпочинок, там, варили юшку в лісі знаєш, там, чи на річці. От вони обоє поранені лежать. Ну, Звісно, я хвилююся за них. Мого композитора Артура Кульповича, який написав. Таку пісню, символ нашої території Різдва, в нього син пропав безвісти. І ще один мій сусід з, дити дити з дитинства пропав безвісти. Ну як це все дуже важко? Ну і, і, і багато іншої інформації про знаєш, це таке свіже, болюче, так. яке ну, десь тебе внутрішньо стискає і не дає тобі. Розслабитись, не дає тобі відчувати красу життя. І знаєш ще що ти кажеш про, де... про деструктивні? От в мене були такі декілька ну нескладних, але не дуже продуктивних переговорів, коли запрошували з благодійними концертами за кордон. Ми обговорюємо, що на що ми будемо збирати те тете і. І потім люди мені кажуть, ой, у нас так дорого жити, це ж треба вас годувати, коли ви приїдете. Ну тобто, я при маю поїхати в іншу країну за свій рахунок поселитися, погодуватися і щоб заробити гроші на дрон. А потім я питаю: А скільки ви раніше на акціях заробляли? Виявляється, що вони менше збирають, ніж я в соцмережах. І це мене напружує і ну, ти уявляєш собі, ну як спустошуєш, і люди не розуміють ситуації, в якій ми живемо. Я не звинувачую їх. Я просто... Але коли ти починаєш пояснювати, в чому ми живемо. Що сьогодні, от зараз, ми стоїмо, сидимо з тобою сміхаємося, Може в світло, отруєна вода. кажуть там ще щось. Або ми сиділи і без води, і без світла, і без зв'язку. Вони цього не розуміють, і не розуміють, що для того, щоб добратися до якоїсь країни, нам треба 2-3 доби. Потім ти швиденько відпрацьовуєш три концерти. Дві-три доби назад на дорогу і дві, три доби назад, але ніхто не думає про те, що ти людина, що ти не досипаєш, що в тебе не звучить голос, коли ти не спиш. Що тобі треба відновитись, і тобі треба, хоча б переключитись від того, що. Тут у нас літаки це завжди жах, коли щось летить в небі. А там, коли літаки, і ти пригинаєшся, то вони з тебе сміються. Ну, Такі речі, коли але але нам будити цей світ треба і треба, ми це робимо. І, треба і треба якось м'яко розповідати, пояснювати, але Просто не вистачає на все це сил, але мусимо перти свого плуга, тому що ми не, ніколи не вибираєш час, в якому народитися. Так. Але раз ти вже народився тут і в цей час то мусиш жити і працювати так, як, як мусиш... того час вимагає. Ці слова сказала у нашій програмі Анжеліка Рудницька, людина, яку можна характеризувати різними статусами. Але сьогодні ми говорили про один і головний, можливо, останніх 10 років це її волонтерство. І як каже Анжеліка, це не є якась особлива така моя робота, це те, що продиктовано часом. Роби, що можеш для своєї країни і наближай ту велику перемогу, про яку ми всі мріємо, дякую треба дякую. І найважливіше робити це з любов'ю. Не можна це робити через силу, через те, що хтось заставив, через те, що це модно, через те, що це спосіб якось самоствердитися треба любити любити країну любити людей яким ти допомагаєш навіть коли ці люди не ідеальні але все одно ти знаєш що ти через них допомагаєш країні тому тримаємося купи Творимо добро і робимо добро разом рухаємося до перемоги дякую добру розмову провадила галина бабій